Найвищий прояв синівської любові до батьківщини – справна та віддана служба у зоні АТО заради миру та спокою в Україні. Саме так вважає один із наших співвітчизників Сергій Загребельний. Мужній солдат на передовій та турботливий чоловік і батько у цивільному житті. Саме таким його знають численні друзі, рідні та бойові побратими. Отримавши повістку, Сергій, не вагаючись, покинув рідну домівку та на 4 місяці змінив фарби звичного життя на камуфляжні. Після короткої відпустки чоловік знов збирається взяти до рук зброю та повернутись на фронт. Провести Сергія вирішила не тільки родина, а й вдячні земляки від Херсонської обласної ради. Подяка для мужнього українського захисника. Це сьогодні Сергій ніяковіючи приймає слова подяки та захоплення від земляків. А нещодавно звичайний роботяга, монтер за фахом та турботливий чоловік і батько у цивільному житті віддано виборював спокій та мир на передовій. Повістка прийшла до будинку Загребельних ще у серпні. Сергій, не вагаючись, відправився до зони АТО, де у складі 55-ї Запорізької артилерійської бригади пробув 4 місяці. Про те, що пережив, мужній боєць не говорить. Чи то жаліє вразливих жінок, чи ще й досі переживає болісні відчуття від побаченого. Проте на фронт повертається із впевненістю та готовністю. «Хто, якщо не ми самі, захистимо наші домівки від ворогів?» – питає з ледь помітною усмішкою. «Зараз повертаюся туди, тому що знаю, поки не закінчить, туди я точно не уїду». На повернення тата зі щитом, а не на щиті, чекає кохана дружина Олена та дві маленькі донечки Валерія та Валентина. А ще за нього та інших херсонців, які зараз перебувають в епіцентрі головних фронтових подій, переживають та моляться їх земляки. Серед них – депутати Херсонської обласної ради. Останні для цюрюпинського героя підготували почесну грамоту та корисні подарунки. Проте головним є віра та звичайна увага. Сереж, я вам дуже-дуже вдячна, знаєте, за вашу мужність, героїзм. Не за те, що ви зразу пішли, а за те, що ви туди повертаєтесь. За словами Сергія, повертатись до зони АТО вдруге вже не страшно. Головне, кожного дня, перебуваючи на лінії вогню, пам'ятати про те, заради чого тисячі українських чоловіків готові залишити своє буденне життя і взяти до рук зброю. Помінялося восприяття і накипився більше патріотизм. Раніше флаг український як-то не дуже підняти його, а зараз всі ходимо з флагами, всі ходимо з ленточками. Наскільки по селу ходимо, у кого нету флага, ми починаємо спрашувати, чому. І так, всі зараз в даний момент, іменно хто зараз служить там, хто воює за Україну, за свободу, всі починають відчувати і видіться в тому, що люди восприяли духом, і вони за Україну.